Вітаю вас, друзі, як завжди, ці парі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні 100% буде одна з таких. У нас сьогодні дуже цікавий, крутий гість, як я завжди кажу, маркер, тобто людина, яка приходить раз на кілька місяців для того, щоб відслідковувати великі тенденції. Ну, а з тією людиною ми відслідковуємо ці тенденції з самого, напевно, початку широкомасштабного вторгнення РФ в Україну. Тобто, власне, плани Росії, що відбувається їх в верхівці, не на рівні там хі-хі-ха-ха і каких-то дурних мемасіків, а реально процесів, які відбуваються в стані ворога. І це все пан Вадим Денисенко, дуже відомий український, як він просить сам себе називати, політолог. Окей, називаємо політолог, але один з найвідоміших українських журналістів, медійників, там головний редактор. And so on, коротше, да. Окей, вітаю вас, пане Вадиме. Вітаю. Ну, власне, давайте розпочнемо нашу розмову з вашої, скажімо так, оцінки того, що відбувається. Ну, от те, що відбулося от вчора, то оця, я не знаю, як її назвати, це, напевно, не інавгурація, інтронізація, враховуючи, що після того, як Путін виголосив присягу, вони включили «Славься ти, славься, наш русський цар із Глінки, я ж прозріл, красавчики». Ну, я нагадаю, якщо ви раптом не в курсі, друзі, оце та включалась під тронний вихід імператора в Російській імперії. Тобто, власне, Глінка і написав це. Там «Жизнь за царя», там «Пу-пу-пум». Це включалось, коли заходив імператор, і, відповідно, там во фрунт стоять війська і всі діла. Ну, в общем, це Російська імперія, один в один. Ваші враження? Ну, якщо, в принципі, говорити виключно про враження, про візуал, є два моменти, на які треба, з моєї точки зору, звернути увагу. Перше, це те, що сама промова Путіна тривала 7 хвилин з копійками, тобто всього-навсього. І якщо хтось дивився повністю всю трансляцію, то найцікавіше, що він виходив із свого кабінету десь приблизно 5,5 хвилин, а потім, це проходка його, ну це те, що в телебаченні називається проходка. На картину дивиться. Да. І потім він 7 хвилин говорив. Тобто він настільки не хотів говорити, йому настільки скучно вже розмовляти зі своїм народом, настільки скучно йому розказувати про щось, що, чесно кажучи, він просто, ну, відбував номер, те, що називається. Це перший момент. Другий момент, ну, напевно, все-таки три моменти. Другий момент безпосередньо про саму синхронізацію. Я б звернув би увагу людей, які займаються стилем, одягом і так далі, про те, як одягнуті були жінки. Тобто це, ну от вчора на це звернув увагу Павло Клімкін, колишній екс-міністр закордонних справ, і от я з ним абсолютно погоджуюся, він звернув увагу на те, що це просто відчуття, ніби ти опинився в якомусь там 90-якомусь там році. Це, ну, всі вони мають гроші для того, щоб одягатися в Версачі, Гуччі і так далі, і це не заборонено. Вони всі могли одягатися, в принципі, так, як це було на царських балах, де кращі французькі дизайнери допомагали одягатися з дамам. Дами були одягнені в чорті шо. Тобто, от я б не відрізнив би вчорашній Кремль від умовного засідання Гарано в якому-небудь Тамбові. Тобто, це от були жінки, яких от відчуття, ніби їх спеціально попросили одіньтесь так, щоб не роздражати населення. І от на це, ну, це в принципі, очевидно, це потребує окремого дослідження, але тут от люди, які займаються модою і розумінням, вони, напевно, більше, ніж я, про це скажуть, і це було б набагато цікавіше. Ну, а якщо про змістовну частину говорити, то змістовна частина з'явилася вже після самої інаугурації. І змістовна частина полягала в перших, скільки там, 12 указів чи 15 указів, які зробив Путін ввечері того ж дня. Угу. Більшість указів мають кінцеву дату 36-й рік. Це два терміни Путіна. Тому що зараз там по 6 років термін. Він показав абсолютно всім. Тобто немає значення, що там написано. Ну, там, наприклад, вони багато в чому повторили, їм було ліньки настільки видумувати щось нове, що половина з цих указів повторила укази 2012 року. Це після його інтернізації, інаугурації 12-го року, він видав там ряд указів. Частина з них просто слово в слово замінила ці укази, тільки дали інші цифри. Ну, наприклад, моє улюблене, це те, що в 12-му році було сказано, що тривалість життя має бути 73 роки. Угу. Станом на зараз вона 70. Вона не виконана. Станом на 24-й рік сказано, що до 36-го року буде тривалість життя 78 років в середньому в Росії. Тобто його ніхто не виконає, це не має значення, але ключове – це те, що він показав всьому своєму оточенню. Я буду тут надовго, ніякого приємника не буде, навіть не думайте про це говорити, а хто подумає про це говорити, тому смерть уже сьогодні.
Тобто це те, про що, до речі, ви постійно говорите, пане Вадиме, я з величезним задоволенням на вас посилаюся завжди, що, напевно, уже можемо точно констатувати, що для цієї мерзкої істоти на першому місці стоїть його фізичне виживання, а фізичне виживання – це тире означає залишатися при владі. І оце на першому місці. До смерті. Залишатись до смерті. Що це для нас змінює? Оце, напевно, найважливіше. Оця логіка, яку має ця тварь. Ну, в принципі, це збільшення геронтократії всередині Російської Федерації, і старші люди будуть жити відповідно до своїх фізіологічних проблем. Тобто, опять кінець 70-х, початок 50-х років? Да. Це, в принципі, гонки на лафетах. Це саме ця історія, яка буде нас чекати. І найгірше, можливо, або найкраще, тут тяжко сказати, як воно життя повернеться, це те, що він повністю зупинився в своєму розвитку. Тобто, нічого нового він уже придумати не може. Це теж величезний плюс, тому що все, що ми знаємо про те, як він, ну, як для нього побудований світ, от воно вже зупинилося. От він воює з США, він там буде перегравати Карибську кризу, він там ще якісь речі буде. Тобто він буде реконструювати все те, що вже відомо. Точно так же, як історія. Тобто от він вже, модель світобудови для нього абсолютно зрозуміла, і чогось нового ми тут вже не побачимо. Тому з цієї точки зору набагато легше буде аналізувати, він буде набагато прогнозованішим. Ну, але це з точки зору якоїсь там аналітики, і питань розвідки, питань якихось інших речей. З точки зору, якщо ми будемо говорити про якусь там середньострокову перспективу там умовного наступного року, чи там коротку наступних півроку, ми можемо сказати кілька простих речей. Тобто в свій новий цикл останнього свого терміну, я це називаю останній термін, Путін входить з наступними вводними. Перша вводна, колективний Захід дав зрозуміти протягом останнього місяця, може, трошки більше, ну, з моменту, коли була виділена зброя Україні, дав зрозуміти про те, що план російський мирний план, ну, в лапках, звичайно, або план завершення війни від Путіна, вони не сприймають. Тобто, ультимативна історія про те, що ви віддаєте нам те і те, а ми там забираємо Одесу, Харків і так далі, в принципі, ми не сприймаємо, ми на це не погоджуємося і думайте про щось інше. У відповідь на це Путін сказав, що мені плівати на те, що ви не сприймаєте, я буду воювати. Тому з цієї точки зору, там, якщо на початку року ще можна було говорити про теоретично можливе вікно переговорне цього року, станом на зараз воно де-факто майже закрилося. І з того, що складно для нас сприймати, але, на жаль, це об'єктивна реальність, напевно, все ж таки в цей момент починає зростати роль Китаю в питаннях мирних переговорів. Китай уже дав зрозуміти про те, що Женевський формат, він хороший, але він не сприймається Китаєм. Ну, мається на увазі, що без Росії говорити про Росію вони не збираються. З іншої сторони, Китай фактично розуміє, що в нього залишається золота акція по впливах на Путіна і на можливість багато в чому зупинки війни. І це Китай буде розторговувати в своїх стосунках як з США, так і з Європою. Все, що ми бачили по візиту Сі Цзіньпіня до Франції, а ключовий візит – це, звичайно ж, не до Білграда і не до Будапешта, а до Франції зараз. Ми розуміємо про те, що Китай має свої величезні зацікавлення в Європі, в європейських ринках. Давайте не забувати про те, що економіка Китаю готувалася до зеленого переходу, про який так багато говорила Європа і США. Вони справді зробили величезний скачок в цьому грінділі. Європейські порти, ну, метафорично, звичайно, завалені зараз китайськими зеленими автомобілями. І не тільки автомобілями. І, в принципі, ринок Євросоюзу для нього є вкрай важливим. Для нього точно так же важливий ринок Сполучених Штатів Америки, але він там грає в певні ігри. І щоб не впасти взагалі в суцільну китайологію, треба просто для нас розуміти, що Китай буде одним із важливих гравців, без якого це рівняння буде неймовірно складно вирішувати. Просто якщо ми цього не сприймаємо і не розуміємо, це не значить, що так не буде. Ну, це прекрасно, але мені здається, що Китай, до речі, нарешті для себе чітко визначився з тим, що вони хочуть від цього конфлікту. Мало того, вони стали отримувати від нього величезні прибутки. Уже не тільки Сполучені Штати, як на першому етапі війни, тепер і Китай. Я б сказав, навіть Китай більше. І їм все, їх все влаштовує. От так, як зараз. Прекрасно, супер. Китай... Росія, Україна воює, Захід витрачає ресурси, Україна слабкіша, але не зовсім програє, Росія слабкіша, але ще більше потрапляє в залежність від них. Прекрасненько. Давайте.
Ви там це, а потім ми як-то порішаємо. Ну, коли мені буде вигідно. Тому, а що Китай? Китай все окей. Певний період часу, безумовно, для Китаю це буде вигідно. Але Китаю потрібна ослаблена Росія. Да, от вона ослабляється. Китаю потрібна Україна із частиною Чорного моря. Тобто це теж не треба забувати. Наша, от поясніть. І ще один, ну, перш за все, якщо Росія буде контролювати 3/4 Чорного моря, це проблема для логістики в тому числі. Ну, що, у них є транскаспійський маршрут? Транскаспійський маршрут – це один із маршрутів. Китай завжди працює на багато маршрутів. Угу. Але при цьому в Китаї вкрай необхідно нормальна, здорова економіка Європи, куди вони зможуть давати свої товари. Тому що таке економіка Китаю? Це, перш за все, величезний завод, який орієнтований на експорт. Угу. І якщо зараз трапляється щось, і Європа говорить, що ми теж розвертаємося в сторону закриття від вас, у них з'являються величезні проблеми. А це те, що Макрон їм сказав напряму, до речі. Да, да, да. Макрон, по суті, сказав це. І тут, якщо говорити про Макрона, дуже важливо це так зване Олімпійське перемир'я. І я так розумію, ні, чому воно важливо? Воно важливе для Європи подивитися, наскільки Китай може чи не може зараз впливати на Російську Федерацію. Тобто тільки з цієї точки зору на це треба дивитись. Тобто, воно їм треба. Ну дивіться, вони ж можуть сказати, дивіться, ми не в цьому війні, ми нічого тут, ми запропонували, ми за мир. А, ну не хотіть, ну ми зробили, що могли. Але можуть і напружитись. Тобто ми до кінця цього не розуміємо, як воно буде виглядати далі. Але ми також повинні розуміти, що Китай залежний по ряду параметрів від Російської Федерації. Це теж дуже важливий момент, тому що Китай не є васалом Росії. Китай залежний від того, як буде розвиватися північний морський шлях, перш за все. Да. І якщо говорити про стосунки, знову ж таки, середньострокова перспектива, стосунки Росія-США, Росія-Китай, Путін їде наступно чи через тиждень в Пекін, і перед цим візитом він зробив два величезних реверанси. Перший – це знижка на газ на 28% до 2027 року. Це, звичайно, величезна конкурентна перевага. І це на фоні катастроф. Вперше з 25 років «Газпром» показав збиток більше 500 мільярдів. І акції обвалилися ще більше. Ну, там на 6%. Да. Там у нього зараз в його всі прибутки – це від «Газпром» нефті, а не від газу. Але він все одно погоджується давати скидки заради того, щоб підтримувати стосунки з Китаєм. І я зараз поясню, що йому потрібно зараз буде. Друге – це без Путіна неможливо уявити собі, що було прийнято рішення, що Потанін переносить мідний завод, один з найкрупніших заводів світової металургії в Росії, в Китай, саме виробництво. А на що? Щоб уникати, ну, офіційно, щоб уникати санкцій. Але Потанін насправді розуміє, що йому потрібно поступово переходити, диверсифікуватись в Росії, переходити в Китай для того, щоб мати можливість вижити. Тому що він якраз із тих людей, хто може підпасти під реприватизацію тих, хто незаконно в 90-х роках щось там зробив. Ну, зараз в Росії почався процес реприватизації. Що потрібно Росії від Китаю? Чому Путін йде на такі безпрецедентні кроки? Да, і між іншим, третій момент. Зараз є певні вкиди, по яких можна судити, що Росія може почати переговори про виділення певних територій по цьому північному морському шляху. Це так звана територія приближаючого росту. Вони не будуть давати порти, уже готові. Ну, мовно, Магаданський порт, він працює так, його давати не будуть. Але поруч територія, де є якась бухта, і де теоретично можна з нуля будувати інфраструктуру, про це зараз проговорюється. Чому Росія йде на такі, і тим самим, ну, росіяни знають, що якщо сюди заходить Китай, це буде для них величезна проблема. Ну, як зараз вже, між іншим, це так для загального, просто як вставна новела, це Владивосток порт. Він, по суті, відданий вже багато в чому Китаю, і внутрішня перевалка між частинами Китаю відбувається через Владивосток. Там зовсім міняється зараз інфраструктура всього Владивостока в китайську сторону. Ну, але це окрема історія. Що потрібно зараз росіянам? Росіяни будуть просити зараз небагато. Вони будуть просити, щоб, в принципі, ще якийсь період часу, ну, вони будуть просити максимально багато, Китай буде говорити про максимально короткий період часу, але я думаю, що мінімум до кінця року можемо говорити, щоб Китай ні в якому разі не змінив систему поставок товарів подвійного призначення. Ну, якщо простіше, запчастин для їхнього ВПК. Тому що без цього... Їм гайки.
Ну, в принципі, протягом півроку ВПК Російської Федерації зупиняється. Ну, зупиняється, це я, звичайно, перегинаю поки, але... Якісь железянки вони будуть виконувати. Але складне ВПК де-факто буде займатися тільки канібалізмом. Тобто знімати з одних запчастин і будувати, із трьох умовних танків будувати один. Тому оце, от, в принципі, той розклад, який є на сьогоднішній момент. А що Китай? Оце дуже важливий момент, розумієте? Ми ж бачили, як Макрон заявив, що нібито Китай дав обіцянку, що не буде суворий контроль за якраз за товарами подвійного призначення, ніякої зброї. І зверніть увагу, цю заяву Макрона Китай ніяк не дозавоював. Вони не підтвердили це, але вони і не спростували це, що як би теж достатньо показово. То що це означає? Це означає те, що в принципі Китай, я думаю, що чекає і ще більших поступок від Російської Федерації. Станом на зараз китайцям, наскільки я можу судити, наскільки я це розумію, ну, в всякому разі, це, знову ж таки, давайте я дам відповідь на це питання через там одну хвилину, але якщо дозволите, просто я на кожному ефірі нашому, я говорю одне і те ж саме, і зараз я як болван, як попугай, повторю те ж саме. У нас, крім того, що немає центрів, які вивчали б Росію, у нас немає центрів, є кілька спеціалістів, але немає центрів, які б вивчали Китай. Тому станом на зараз от, говорити фахово про Китай можна буквально із там, кількома людьми на пальцях однієї руки можна перерахувати, які б могли давати фахові відповіді на ці питання і говорити про що хоче Китай, прогнозувати, що хоче Китай і так далі. Хоча, здавалося б, мав би бути окремий інститут, де чоловік 50 або й 100 людей, в принципі, займалися тільки цим. Да. Повертаючись до вашого питання, да, я хочу сказати, що я разом із кількома експертами Інституту майбутнього, ми зараз домовилися, що ми спробуємо зробити десь на середину літа велике дослідження про Китай, китайсько-російські стосунки, для того, щоб ми мали хоча б якусь базову картину, яка б дозволяла нам цей пазл ну, трошки легше розгадувати, складати. Да. Так от, якщо ми будемо говорити про те, що хоче на сьогоднішній момент Китай, Китай, перше, йому потрібна ослаблена Росія. Так. Але не просто ослаблена Росія, а Росія, яка буде залежна в там, до 10 галузей економіки 21 століття від китайських технологій. Перш за все, я маю на увазі телекомунікації, складне машинобудування, електроніка, судячи з усього, і ряд інших галузей, де, в принципі, Китай може, поставивши свої запчастини і поставивши свої обладнання, забезпечити собі незмінність курсу Росії на найближчі 10 років. І це, в принципі, задача Китаю. З того, що можна судити і можна розуміти зараз по якихось опосередкованих речах, очевидно, все ж таки, Китаю потрібно ще від 12 до 24 місяців, в залежності від галузі, в залежності від напрямку, для того, щоб цей процес уже став незворотнім. Ну, майже незворотнім, я б не вже обислав, майже незворотнім. І тому Китаю, в принципі, оце прохання відстрочки, воно дуже важливе, ну, я маю на увазі російської відстрочки, воно насправді абсолютно на руку. При цьому Китаю дуже важливо, щоб йому ультиматум на сьогоднішній момент не поставила Європа. Європа зараз розколота, Європа зараз, ну, по питаннях Китаю. І Китай справді не працює з Брюсселем. Я маю на увазі, як з наддорганом. Тобто він працює з Берліном як Німеччиною, з Парижем як з Францією, з Брюсселем як Бельгією, але не як із ЄС. І тому оце от така от складна гра Сі Цзіньпіня на сьогоднішній момент. Очевидно, все ж таки, я думаю, що зараз є певний консенсус в тому, що до кінця року буде зберігатися якийсь плюс-мінус статус-кво, але з більшим закручуванням гаєк зі сторони Китаю по відношенню оцих от товарів подвійного спрямування. Що для нас, звісно, великий плюс. Але не вирішення питання. Тому що це не значить, що вони припинять свої постачання, але воно буде ускладнене, удорожчання. Ну, так от, дуже цікава думка, яку хотілося б з вами обговорити. Власне, чи не здається вам, що, от, власне кажучи, це вже трошки піднімаючись на рівні от нещодавньої зустрічі з Макрона, ну, тобто, по великому рахунку, хоча, знову ж таки, чи можна вважати Макрона представником всієї Європи? Ну, там, правда, була Урсула фон дер Ляєн.
Вообще-то, наскільки я пам'ятаю, на зустрічі. Тобто представник ЄС там теж був. А з Німеччини вони окремо зустрічалися 2 тижні тому. Це теж велике питання, ви праві. Ну, менше з тим, я це вже вообще, ми вже в такі дебрі лізимо. Ладно. Питання про що? Про те, що. Чи не от повертаючись до того ж, коли ми говорили, що для Путіна тепер найголовніше є особисте виживання, чи нема такого відчуття, що Путін, ну як би сказати, я не знаю, коли може він от зараз поїде ще раз просити про це, хоча напевно це вже обумовлено, що грубо кажучи, Китай є гарантом його пожиттєвого правління, що Європа не буде вмішуватися, і, кстати, Макрон же, згадайте, заявив, що Франція не прагне зміни політичного режиму в Росії і так далі. І що це означає? А типу в заміну, от ви кажете, Китай буде потихеньку закручувати гайки Росії, чи як? От як це буде? А американці що тут в цьому празднику життя роблять при цьому розкладі? Ну, в принципі, якщо говорити про сьогоднішній день, там умовно 8 травня 2024 року, є консенсус в усьому колективному заході про те, що Путін легітимний президент, і він буде правити дуже довго. Легітимний, чи просто ми його визнаємо як фактичного правителя? Ми визнаємо його легітимним, і вони не можуть інакше, тому що вони все одно мислять категорію переговорів, а вести переговори із людиною, яку вони не визнали легітимною, вони не можуть. А з тою, хто в розшуку міжнародного суду, можна? Можна. В даному випадку одне одному нікого логічно. Не зважає. От дивіться, міжнародне право – це така історія, тобто, яку, ну, він же ж в розшуку, він же ж не засуджений. Буде рішення суду, тоді будуть говорити. Поки що він презумпція невинності і так далі. Це обмежує в багатьох інших речах, в просуваннях по світу, перш за все. Але з точки зору там якихось переговорних речей точно не обмежує. Ну і світ бачив найрізноманітніші історії. Я завжди всім говорю про те, що найбільший терорист світу свого часу Ясір Арафат після цього прекрасно отримав Нобелівську премію миру, і це ніколи не зважав. Менахем Бегін. Президент Ізраїля, який підірвав 300 британських солдатів, а потім теж отримав, до речі, цю премію за ці Кемп-Девідські угоди між Ізраїлем і Єгиптом. Кстати, сказати, да, ще один приклад. Тому з цієї точки зору, в принципі, на це, ну, ми за 2 роки повинні вже достатньо набагато цинічніше до цього всього ставитися. Це перший момент. Тобто, в принципі, Захід його вважає легітимним і вважає його таким, з яким вони теоретично колись можуть ввести переговори. Друге, вони вважають, що режим є на сьогоднішній момент таким, що буде тримати достатньо довго, і вони, в принципі, всіми своїми можливими засобами, дехто прямо, як Макрон, дехто не прямо, говорять про те, що ми не збираємося тебе знімати, ми не збираємося тебе вбивати, ми не збираємося з тобою що-небудь робити, але ти повинен, там, будеш піти на певні поступки. Чи можна вірити на сьогоднішній момент Путіну? Я вважаю, що вже неможливо. Звісно. Але, на жаль, в принципі, світ поки що не знайшов якогось важливого впливу на нього, і тому продовжує жити от в цій парадигмі. Це означатиме те, що він і далі теоретично може кидати когось, або не зможе кидати, якщо будуть, в принципі, поставлені перед ним якісь набагато жорсткіші умови. Знову ж таки, тут ми повертаємося до Китаю, тому що, ну, я можу помилятися. Але я не бачу країни, яка на сьогоднішній момент могла поставити йому більш жорсткі умови по багатьох аспектах, ніж Китайська Народна Республіка. Індія, до речі, яка веде, ну, дуже цинічну політику, але мені здається, нам би повчитися у індійців, які але з одного боку. Індія не поставляє стільки обладнання. Не поставляє. Да. Індія це покупець останньої надії. Ну, да. Але це зовсім інше. Тобто, в принципі, Індія не може нічого поставити в Росію, крім, по суті, дженериків не найкращої якості. Ну, так. Да. Там цікаво було. Бачили стаття Financial Times, як Індія взагалі покрасавчики. Мало того, що вони вибили собі гігантську скидочку на російську нафту, так вони ще й змушують бабки, які Росія, залишати в Індії, вкладати в індійську економіку. Тобто, це такий, знаєте, прагматизм, вже от реальна реал-політик. З одного боку, Індія зараз там корішиться з американцями, хоче вибудовувати новий там антикитайський оцей маршрут, а іншою рукою вона торгує з Росією, російські бабки вкладає в свою економіку. І ти такий дивишся, а що, так можна було? Ну, Індія поставила перед собою дуже чітку ціль. Вона сказала про те, що наш експортний потенціал, я зараз можу помилитися, по-моєму, 20 трильйонів доларів. І наша ціль – дійти до експорту 20 трильйонів доларів. І тому нам потрібно абсолютно все, що нам це дозволяє робити. Тому ми дружимо США, дружимо США. Росія захотіла продовжити маршрут північ-південь до Шрі-Ланки.
ну, чесно кажучи, великого геополітичного зиску від цього не буде. Ну, просто можна на карту подивитися, зрозуміти, що з будь-якої точки півдня Індії ти можеш добратися точно так же кудись в світі по морю, як і з Шрі-Ланки. А сам Шрі-Ланка зараз не є якимось там суперринком або супер якоюсь економікою. Будь ласка, ми це вам дозволяємо, тим більше це і приємно нам, тому що ви тут заодно посваритеся з Китаєм. Тому з цієї точки зору, звичайно, індійці дуже прагматичні. Індійці розуміють, що їм, індуси розуміють, їм потрібно добитися своєї цілі і рванути вперед. У них буде більше населення, ніж у Китаї через... У них уже більше населення. Уже більше населення, але у них, головне, буде набагато більше молодого населення. Да. І якщо вони зараз зроблять економічний ривок, а зараз економіка Індії і Китаю – це 1:5, наскільки я пам'ятаю, ну, плюс-мінус десь так. Якщо вони зроблять економічний ривок, в принципі, Китаю буде дуже складно. І для Китаю, насправді, питання Індії буде, є і буде залишатись питанням номер один з безпекового плану. А не, аж ніяк не Америка. І більше, що не тільки Америка. Ну, це так, я до слова згадав. Добре, повертаючись до, скажімо, нашої країни, бо проблеми Індії, то їх питання, нам би свої вирішити. Я до чого веду. Тобто, по великому рахунку, виходить, що все-таки Китай, повертаючись до всієї цієї нашого пасьянсу, у нас зовсім там скоро... Ця, я не знаю, як її називати, мирна конференція, да, я так розумію? Женевська, так. Да. В Швейцарії, яка буде, тобто Китай там буде чи не буде, досі не зрозуміло, але я так розумію, що все одно воно не буде для Китаю. Тобто Китай не вважає, що це от рішення і все, і так далі. Тобто, а що далі? Далі у нас буде ще якась конференція, там, де вже має бути Китай і Росія, чи що? Чи що нам очікувати від от цієї от конференції? Чи буде там Індія, до речі? Теж хороше питання. Глобально це не має значення. Тобто, станом на зараз Женевська конференція підтвердить тільки той статус-кво, який є на сьогоднішній момент, і про який ми говорили 20 хвилин тому. Це консенсус в тому, що Захід сказав, що ми не визнаємо російських ультиматумів по їхньому так званому мирному плану. І, власне кажучи, в Женеві буде ще раз підтверджено ця історія. Це для нас дуже важливо, насправді, як би це дивно не звучало, але це для нас дуже важливо на сьогоднішній момент. Тобто вони не прогинаються під будь-які російські ухотілки, і вони говорять про те, що питання переговорів переноситься на пізніший період, і їхня модальність зараз знову, по суті, починається, ну, з 6 листа неправильно говорити, але модальність цих переговорів буде далі проговорюватися. До речі, от повертаючись до ось цього рішення Рашки прямо напередодні інавгурації цієї істоти, оголосити в розшук і Зеленського, і Порошенка, і майже все повністю вище керівництво держави 2014 року. Всіх. От реально. Прем'єр-міністр, міністр, ну всіх. От реально всіх. Це що таке? Це для чого? Поясніть, будь ласка. Ну, з однієї сторони, це для внутрішнього споживача Російської Федерації. Денацифікація. Ага. Ну, да, денацифікація там і так далі. В принципі, частково праві ті, хто говорять про те, що тим самим Путін пояснює всім, що він сідати за стіл переговорів не збирається ні з нинішнім, ні з попереднім керівництвом. Ну, тобто, якщо щось так, попереднє трапляється... Попереднє вже і не керівництво. Ні, ну, мається на увазі, якщо відбуваються вибори, попереднє керівництво займає якісь пости там і так далі. Розумі, це все в концепції денацифікації. Але найголовніше, це, я думаю, що це внутрішній споживач, і вони розуміють, що вихлопа якогось назовні від цього історії немає, і його, чесно кажучи, навіть не було. А може це підняття, от те, що я вам казав перед ефіром, ну, моя версія, що це насправді просто підняття ставок перед, власне, якимись там перемовинами, де Путін буде торгувати цим. Ну, дивіться, ви хочете, щоб я з ними щось підписував? Знімайте мене з розшуку. Вони ж у мене в розшуку, і я в розшуку. Давайте, баш на баш. Ну, може і така історія бути, але, чесно кажучи, це станом на зараз воно не буде мати якогось серйозного значення. Тому що там, от коли дійде до переговорів, то справді буде дуже багато речей, які підуть баш на баш. Але станом на зараз я б на цьому особливо не зациклювався, і просто я вважаю, що це історія, яка просто покладена під сукно, і колись вона буде вилізати. Зрозуміло. А може і ніколи не буде вилізати. І отже, враховуючи все те, що ми з вами цю мізансцену обговорили, значить, які тоді будуть наступні найближчі дії там протягом достатньо там, ну, кількох кварталів, давайте скажемо так, Російської Федерації в Україні, чого нам очікувати, що нам очікувати, ну, умовно кажучи, от зараз у нас травень, ну, от наступний півроку. Все те ж саме, що й було. Тобто? В принципі, продовження бойових дій, з того, що я можу судити, я не воєнний експерт, але з того, що я можу судити
росіяни зараз ще місяць-два, ну, напевно, там до липня місяця, вони будуть вкидувати абсолютно все, що у них є. Ну, і з того, що я читаю воєнних експертів, я розумію, що вони так і роблять. Угу. І, в принципі, їхня якась там золота мрія – це… захопити Донецьку область. Ну, це золота мрія, настільки золота, що далі нікуди. Я не уявляю собі, що вони могли за два місяці захопити Донецьку область, дай чесно Бог. Кажучи. Дай ну, Бог. Я не уявляю собі цього. Думаю, що, в принципі, у них зараз максимальна ціль – це Часов'яр, а далі подивимося. Ну, далі виход на Покровськ з якимось там, ну, знову ж таки, там є і Карлівське водосховище, там є природні рубежі, які… Ну, далі тут... Костянтинівка, якщо ви часів як маєте. Костянтинівка, да. Ні, я маю навіть про Донецьку область, якщо ми швидше говоримо. Ще є Вугледар, давайте не забувати. Так, Вугледар ще є, да. Тобто, чесно кажучи, там і Красногорівка ще є. Тобто, в даному випадку, я думаю, що найбільше уявити собі, що от вони можуть от зараз от зробити якийсь там страшний ривок, там, про який зараз так багато говориться, ну, я можу помилятися. Але справді будуть дуже тяжкими ці от два місяці. Далі їхніх сил, в принципі, просто в сили почнуть просто зменшуватись. Тобто, ну, в такій інтенсивності воювати так довго, я, чесно кажучи, не думаю, що вони зможуть. Ну, і, звичайно, є ще Харків-Суми, то, де вони навряд чи підуть на самі міста, але можуть спробувати просто знову зайти на територію України. Да, точно. Да. Це да. Це, тут це не можна виключати. І, звичайно, продовження масових обстрілів енергетичної інфраструктури. Тобто, в принципі, я думаю, що їхня насправді ціль – це насправді зима 2024-2025 і розуміння того, що країна знову буде знаходитись в напівблекаутних ситуаціях. І справді, якщо у нас буде донищена теплова енергетика, а вірогідність цього дуже висока. Дуже висока. Ну станом на зараз вона знищена на там 70-80% з різними оцінками. Тому, в принципі, нам буде неймовірно тяжко в пікові моменти тримати, в принципі. Ну, ВРні відключення, що ж. Я ж кажу, це буде напівблекаутна ситуація по всій території країни. Ну, блекаут – це історія не контрольована, ВРні відключення контрольовано. Да, тому, да, кажучи, якщо ти знаєш, що у тебе просто не буде там 3 години світла, це зараз такі проблеми. Ну, в принципі, буде багато в чому повторення попередньої зими. Не цієї, що була зараз, а попередньої зими. Тому, напевно, все ж таки у них розрахунок на це. Якось говорити про якісь більш глобальні речі, типу ядерних ударів, ну, я в це не вірю. Ну, це... Я в це не вірю. Він боїться, він боягуз, він про бабки все одно. Хоча хто його знає, знову ж таки, ви кажете, що... Ну, але знову ж таки, він же хоче дожити, а якщо... Він хоче жити довго. А ядерний удар, в принципі, скорочує його життя. Тому що це перехід червоних ліній вже для всіх, включно з Китаєм. Навіть до Китаю, мені здається. Ну, звичайно, Китаю це просто не потрібно. Китайці це якраз про гроші. Їм не потрібні ніякі ядерні війни на сьогоднішній момент. Хіба разве що з Індії, ну це потім. І іншими руками, так. Пакистану, між прочим. Ну, да ладно, це ми залазимо. Хоча я з вами абсолютно погоджуюсь. Коли мене питають, чи може бути ядерна війна, я кажу, да, в Азії. Ну, правда, я, чесно кажучи, по всіх розкладах, от Індія, Пакистан, мене в цьому плані, ще Іран є, до речі, давайте не збивати її. Ще й Саудівська Аравія, в якої подейкують, є теж ядерна зброя, просто вона де? Пакистан. До речі. А ще є Ізраїль, у якої ядерної зброї нема, але вона завжди готова нею скористатися. Да. Добре, нічого смішного я не сказав, друзі, але знаєте, мені, знаєте, в коментарях пишуть, а що ви смієтесь постійно? А що, плакать? Ну, типу, давайте ще сядемо і всі в моральну яму поліземо і будемо, жопа, всі вмруть. Ну, давайте, я не знаю, вам так від цього легше? Мені ні, вибачте, будь ласка, ну, тому да, я сміюсь. Тут я просто поясню, 26% українців реально боїться ядерної війни, тобто це багато. Тобто кожен четвертий українець говорить про те, що я вважаю, що можлива ядерна війна, і починає сам себе накручувати. В Росії, між іншим, ідентична ситуація, там приблизно 30% боїться ядерної війни. І тому з цієї точки зору, да, на жаль, в принципі, для великої частини суспільства це реальна проблема, а якщо ти ще живеш, ти сам можеш не вірити, але поруч з тобою живуть люди, бо працюєш ти з людьми, які щодня тобі капають про те, що завтра буде ядерна війна, це, звичайно, не може не впливати на
твоє самопочуття. Тому ядерний шантаж, я вже порахував. Оця от історія із, коли вони востаннє заявили, що F-16 це теж носій ядерної зброї. Що це за заява? Вони ж у нас з'являться? Чи вони думають, вони цією заявою якось зарадять появі F-16? Так. Я порахував, це, якщо вважати від не нижче Кісільова, мається на увазі, робили заяву, Кісільов ведучий, заяву про ядерний пепел і про те, що завтра буде ядерна війна, це 37 чи 38 заява з 24 лютого 2022 року. Просто щоб ми розуміли, що раз в 2-3 тижні в середньому відбувається заява про ядерну війну. Ми про це говоримо, далі ми про це забуваємо, тижні на 2-3, потім вони знову про це говорять, знову ми про це говоримо. І це така гра. І в результаті цієї гри вони знайшли 26% українців, які в це увірували, і, на жаль, в принципі, вони цього бояться. В Штатах у них трошки і простіше, і складніше, але у них є кілька віп-спікерів, які бояться ядерного удару. Перш за все, ну, Ілон Маск, який щиро вірить в те, що Росія може зробити ядерний удар, і він є головним їхнім ледоколом, який розповідає про те, що з росіянами треба миритись, бо буде ядерний удар. І отак от це працює. Ну, тобто, по великому рахунку, от ви на минулому ефірі дуже класно говорили, що Росія зараз ставить все, ну, з одного боку, на військовий бліцкриг, який навіть, якщо не вдасться, але в поєднанні, повторюся, з ударами по енергетиці, воно має дати щот, що ми, типа, всі восени захочемо біжати і міритися, і здаватися, чи що вони сподіваються, чи Європа захоче миритися, чи хто, американці? Вони вважають, що це їм дасть, це буде для них якоюсь певною переговорною позицією. Вони, ну, от, до моменту, коли, вони ж не вірили, що американці дадуть нам зброю. Тобто, ну, вони щиро не вірили в це діло. Навіть їхня реакція в перші години після цього показувала, що вони здивуванням побачили, що Америка прийняла це рішення. І для них, насправді, от у них це був момент якоїсь такої глобальної ейфорії. З одної сторони, вони виграли вибори в Росії і повністю задавили опозицію. Тобто російська опозиція, ну, де-факто лягла під них в багатьох аспектах. І несподівано, це було для них реально якоюсь такою несподіванкою, що вони з цьому дуже сильно зраділи. Другий момент в той же час був, це те, що американці не дають зброї, вони вважали, що цього не буде. Третій момент – це те, що Україна відійшла з Авдіївки. Вони вважали, що в Авдіївці Україна буде довше стояти і буде довше триматися. Були, очевидно, ще якісь аспекти, про які я не знаю, але, напевно, були. І вони в сумі дали якийсь просто неймовірний ефект ейфорії. Тобто російська еліта знаходилася в якомусь просто, ну, майже екстазі, відчутті того, що все, завтра, майже завтра закінчується війна. Зараз життя повертається назад, тобто, в принципі, суспільство починає розуміти, що все, що їм обіцяли про швидке закінчення війни, а вибори були у них не про війну, вибори були про закінчення війни. Тобто, вони чекали, що ще 2-3 місяці Володя всіх перехитрить, як вони говорили. Виявили, що Володя нікого не перехитрив. І зараз от у них знову суспільство починає повертатися от цю от тяганину, що буде, не буде мобілізація, якщо буде, то головне, щоб мене проминула ця історія. І, ну, війна буде, мабуть, довгою, ну, що ж поділиш. Тобто, в принципі, цей фаталізм і мазохізм, він починає повертатися в великих розмірах назад до російських. Наскільки їх ще вистачить такої війни? Оце, напевно, найголовніше питання, тому що ми там не про кількість танків, бо так далі. Взагалі, в цілому, скільки Росії вистачить на таку війну? Ну, в принципі, точно можемо говорити, що якщо не буде якихось серйозних подразників, а, на жаль, маємо констатувати, що попри різке погіршення життя для великої частини населення, воно не стало таким подразником. Все ще не стало. І не буде опозиційної ідеї, яка б почала об'єднувати їх. Ну, от, на жаль, в принципі, Пригожин знищений, який, в принципі, міг. Пригожин досі залишається політиком номер два в Росії. А російську опозицію вони починають розколювати. Тобто для них, насправді, на сьогоднішній момент найбільший страх – це те, що може з'явитися з цих чверті населення Російської Федерації, які є антипутінцями. Вони починають їх розколювати, вони починають їх пересварювати. Ну, моя думка, що станом на зараз у них головним антигероєм і головним ударом буде Ходорковський, як людина, яка єдина, хто має можливість самостійно фінансувати свої кампанії. Якщо їм вдасться це зробити протягом наступних півроку, в принципі, вони зачистять внутрішнє середовище того бочого року. Внутрішнє середовище майже повністю. Як там Путін казав, головне внутрішнє єдинство, не? Да. Вони не даремно на це працюють, і не даремно вони це роблять.
Ну, просто тут питання таке, що дуже багато аналітиків говорять про те, що насправді от під кінець 24-го року насправді їх військова, при будь-яких розкладах, їх військова вся промка випирається в стелю. Вона вже встерлася. Вона вперлася в стелю вже зараз. Вони не мають людей для того, щоб збільшувати виробництво. У них нема технології, яка б дозволила їм робити щось більше, ніж вони це роблять. І фактично вони знаходяться зараз. От те, що от вони виробляють зараз, це їх максимум. По суті максимум. Тобто вони вже вперлися в стелю. Ну, тобто, все одно виходить така історія, що це виходить їх остання велика спроба нас поламати, і нам треба вистояти, по ідеї, тоді що? Да. І тоді виходить в кінці року, нас таки посадять з ними за стіл перемовин. Ну, на початку наступного, мабуть, все ж таки більш логічно. А посадять в якій формі це має виглядати, так цікаво. Цього ніхто не розуміє станом зараз. Тобто, в принципі, і ще раз кажу, що з того, що я розумію зараз, всі дійшли до висновку, що ми там не йдемо на поступки одним, другі не йдуть на поступки іншим. Тобто, і далі починається новий пошук модальності переговорів. На полі бою. Поки що на полі бою, а якщо, в принципі, прогнози, ну, частини експертів, в всякому разі, про те, що вони не зможуть з липня місяця, починаючи, ну, з липня-серпня, в такій інтенсивності воювати ще довго, очевидно, все ж таки не тільки на полі бою будуть шукатися ці речі. Тут, між іншим, дуже важливою буде інформаційна війна, яку росіяни активізували сильно на території України. Ну, чому вона активізована, це інша історія. З іншої сторони, колективний Захід прийняв для себе рішення, що він не буде вести інформаційної війни на території Росії. Угу. Це для нас є, між іншим, однією з великих проблем, тому що ну, Україна пробувала, наскільки я розумію, робити певні інформаційні історії на території Росії, але знову ж таки, отут Україна теж вперлася в стелю. Тоді, коли ці починають масштабуватися, розгортатися, Україна починає впиратися в певні свої можливості. І плюс, ну, я ще раз повторюся, це мало хто в нас хоче навіть чути, але російська опозиція, як би там не було, але це 20 мільйонів фоловерів, більше там 25 навіть мільйонів фоловерів в різних, в телеграмах, ютубах і так далі. Без російської опозиції заходити на ту територію набагато тяжче. Разом з ними набагато легше. Ну, з ними неможливо знайти, чим ти туди зайдеш. Вони самі розколоті і що. Ну, колоти, ну, ладно, це про це окремо можна говорити, да, і дуже, да, багато. Давайте, да, зараз, да, не це, да, щоб... Да. Напевно, найголовніше питання, яке перед нами всіма стоїть, чи готова Україна до цього другого півріччя? Чи готові українці воювати, чи готові українці йти в армію, чи готові українці протистояти, не піддаватися і так далі, тому подібне? Складно, зі скрипом, але готові. Тобто в даному випадку... Це теж для Путіна велика проблема. Да, так, да, да. Тобто, в принципі, вони поклали дуже, ще раз повторюсь, вони поклали дуже великі зусилля для того, щоб спозиціонуватися в інформаційній війні правильно. І... Ну, просто, щоб ми всі розуміли, тобто, як працює інформаційна війна на території України. Тобто, у нас є уявлення там дуже просте, що росіяни щось закидують, а українці тут лякаються і відбувається щось. Насправді, для українця є три головних джерела інформації. Перше ключове джерело інформації – це, як би це парадоксально не звучало, це західні ЗМІ. І якщо ми проаналізуємо от весь той страх, який нагнітався до надання зброї Україні, 50% того, що було надано, того страху, який зайшов сюди, це західні ЗМІ. Да. Тобто, фактично, в щоденному режимі Washington Post, Foreign Affairs і так далі друкувало про те, що все, завтра катастрофа. Українські ЗМІ це передруковували, і, відповідно, далі воно транслювалося нижче, нижче, нижче. Друге джерело інформації – це, власне кажучи, безпосередньо українські політики, блогери, журналісти і так далі, які розуміли, що це стає трендом, і для клікабельності, і не тільки для клікабельності, вони обговорювали, дуже часто нефахово обговорювали, ну, це класична історія про те, що Харків завтра впаде. Ну, це класичний приклад цієї, ну, я це називаю нефаховістю, але інколи це пахує навіть просто ідіотизмом. Зрозуміло, що, в принципі, там
частина людей починає масово виїжджати із Харкова і так далі, і так далі. І нарешті третє джерело – це, власне кажучи, воно найменше в усьому цьому. Це російські боти і російські ботаферми. І частина проросійських інформресурсів, які присутні тут, які працюють як резонатори. Вони не працюють як ті, хто вкидують ідеї. Вони ловлять хайп і вони резонують цей хайп. Насправді, отак от воно працює. Тобто, ну, про це можна окремо говорити, але просто, щоб ми розуміли, що... Скільки було кинуто сил на це все? Скільки на це було кинуто сил і наскільки серйозно вони зіграли в цей резонанс. Але все одно не досягли свого результату. Слава Богу. Ну, це от хороший оптимізм, друзі, але я повторюся, те, про що постійно вам кажу, ніхто, окрім нас, нас не врятує. І, вибачте, окрім Збройних сил України, це єдиний і головний актор для нас в нашій грі, повірте. Ніхто за нас не вибирає цю війну, ні Америка, ні Китай, ніхто, тільки ми. Тому, вибачте, друзі, якщо ми хочемо жити в своїй країні, нам прийдеться вчитися за неї битися. Крапка. Вадим Денисенко, відомий український політолог, медійник, журналіст. Дякую вам за розмову. Дякую. Побачимось, почуємось.